Усі ми з вами тренували бойовиків ІДІЛу, а допомагали нам в цьому, звісно, Сполучені Штати Америки та Великобританії. За це все всі ми, представники київського терористичного режиму, а головне Буданов, Малюк, Зеленський, оці нацисти, євреї будуть покарані. Знову нові версії, ще більш маразматичні щодо теракту в Крокусі, лунають із боліт, такі стройні уже, напевно, якщо вчора Пісков не міг їх знайти. А між тим ми продовжуємо нищити залишки Чорноморського флоту Російської Федерації, нічого не розуміє Путін. І буцімто готує наступ на Харків. Він його брат зібрався знову, а за ним ще Київ. Наша влада відповідає, брати будеш ти дещо інше, Путін. Про це не тільки говоритимемо просто зараз. Моє ім'я Ірина Узлова, зі мною традиційно Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, привіт, рада бачити. Слава Україні! Героям слава, привіт! Значить, директор ФСБ РФ Бортніков, це просто не те, щоб шокує, звісно, але це питання вже до фахівців, те, що сьогодні лунає звідтіль. Путін другу добу поспіль збирає представників своїх так званих силових, які зовсім безсилі відомства виявилися. І от Бортніков, директор ФСБ, ніхто Олександр, стверджує, що первічні дані, получені від задержаних по ділу теракту, підтверджують український слід. Він ще й каже, що, значить, бойовиків цих готували українці, допомагали в цьому Великобританія, Штати, всі будуть покарані. Ну, Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, цілком логічно каже, це вже хронічне. Так виглядає, що він правий. А для чого, Олександре, і з якою метою вони відродили забуту ще вчора, але розвинену одразу версію про пошуку українського сліду, ще й, бачите, інспіровану за допомогою оцих англосаксів просто вражеських, на що розраховано, для чого всьому світу показувати просто безглуздість цього всього? Справа в тому, що Бортніков ще при цьому визнав те, що я казав, що Сполучені Штати інформували Росію про, і безпосередньо ФСБ, зокрема, знало про теракт. Тобто він це визнав, що таке інформування було. Отже, що можна сказати, що вони прогавили, що вони не звернули увагу на ці попередження. Більше того, сам же Бортніков каже, ну нас попередили, але сказали, що це може під вибори буде чи ще десь. Ми якісь там заходи проводили, але ну так сталося, що пропустили. Тобто, що означає? Перше, визнали те, що факт, що Сполучені Штати попередили, не змогли це спростувати. Це вже дуже важливо, тому що, ну, скажімо так, намагалися тут, розумієте, таке якесь біполярка виходить, тому що з одного боку визнають, що Сполучені Штати хотіли допомогти, з іншого боку кажуть, що Штати стоять за підтримкою України, Штати і Британія в проведенні цього теракту. Тобто вони заявляють таким чином. Потім ще цікавий нюанс, насправді, що Сполучені Штати знову ж таки попереджають про теракти, і знову ж таки вони що потім скажуть, що нас не так попередили, ми не те шукали, не те розуміли і тому подібне. От, власне кажучи, намагаються зараз пришивати до, ну, кругом український слід. Чому? Тому що вони хочуть дві обставини, дві речі закрити. Перше, перед російським суспільством знову ж таки звинувачувати Україну хоч би що. І вже виявляється, Україна тренує бойовиків, терористів Ісламської держави, вже вона їх готує, вже вона, скажімо так, можливо, навіть не готувала, можливо, це не іділовці, а можливо, це хтось інший, але Україна заплатила за те, щоб сказали, що вони з Ісламської держави. Тобто, ну, дуже багато вже пішло ось цих версій про те, що це може бути. Там конспірологи, конспіролог на конспірологи, просто вже розкладають так, що могло би бути. І другий момент. Я думаю, що іншого виходу немає, тому що якщо визнавати, що це теракт і Україна до нього не причетна, в принципі, то тоді що означає? Ну, тоді означає, що визнати помилки і прорахунки, визнати, що ФСБ не спрацювало, що Росгвардія не спрацювала, що вони, ну, скажімо, допустилися катастрофічних помилок. І відповідно що? І відповідно, скажімо так, відповідно після цього, значить, визнавати це, звільняти того ж Бортнікова, Нарішкіна, всіх-всіх-всіх, і відповідно це удар по Путіну, тому що він же ж обіцяв всіх захистити, а він не може захистити. Що для цього робиться? Ну от, ну тепер я так собі думаю, що вони готують, значить, якісь викриття, як скажуть, і ці викриття будуть поширювати дуже активно зараз десь в Європі за допомогою своїх ресурсів ще десь, мовляв, Україна
підтримує терористів Ісламської держави, які загрожують не тільки Росії, а загрожують там Франції, Бельгії, Німеччині, тощо, тощо, тощо. Тобто, я думаю, що зараз готуються подібні дії, і це є їхня основна мета – поширювати інформацію таку, щоб пробувати дискредитувати Україну. Розумієте? А це ж мова не йде про те, що ніхто не повірить. Звичайно, не повірить, тому що Сполучені Штати говорять, що в них є відповідні докази, і вони знають достеменно, яка організація за цим стоїть. Але вони будуть намагатися посіяти сумніви, тобто інформаційно розкачувати цю ситуацію максимально. Не думаю, що з цього щось вдасться, ну, скажімо так, в значних обсягах цю пропаганду і цю брехню поширити, але будуть пробувати. Але знову ж таки, єдине, що варто було б зробити, це визнати помилки власних спецслужб, діяти інакше, зараз абсолютно по-іншому, вчиняти там, шукати цих терористів, там, перекривати кордони, думати, чому так сталося, зв'язатись з Талібаном і запитати, так а ви що, нас обманули, виходить, що ми вам даремно повірили, ми ж так наївно думали, що ви будете з Росією, так? Ну, мабуть, обманули так само, або нічого не сказали. І тому цього не робиться, ну, тому треба продовжувати розкручувати цю версію щодо України. Але зрозуміло, що ніяких помилок і своїх провалів, тим паче, ось ці недороблені не визнають, але вони ще й погрожують. Знову, в 156 раз, Олександре, оцей же ж Бортніков каже, що очільник українського ГУР Кирило Буданов є ціллю для російських військ. Та ладно, говорить про ліквідацію 10 і більше злишком разів, да, вони вже намагалися ліквідувати Буданова. Ну, як-то так просто нічого не виходить, він виходить. Пам'ятаєте, як писали в тій статті, струшує з себе рештки пилу, який після недоробленого до влучання ракети залишився в будівлі гури, йде собі далі, значить. Ну, це так перебільшує, зрозуміло, але тим не менше. А Малюка арештували в Москві. Басманний суд, самий чесний суд в мірі, каже, ми очільника СБУ Василя Малюка арештували. Той каже, я ваші арешти бачив дуже далеко. Ну, каже, просто не треба зважати, не звертати на це увагу. Наша головна ціль – це побачити Путіна, арештовано в Гаазі. Мрія всіх українців, для цього і працюємо. Для чого ці погрози і для чого ці арешти? Ну, я думаю, що погрози, безумовно, вони будуть, тому що, знову ж таки, потрібно на когось покладати відповідальність. От вони її покладають, тут все дуже просто. А решта – це начебто, щоб продемонструвати серйозні ситуації, що начебто тут даний хід, юридичний хід і бік справи цій. Тобто, це виключно для того, щоб створювати інформаційний контент, щоб заповнювати, щоб продовжувати заповнювати поле інформаційне ось цим контентом. Що дивіться, ми діємо, ми ж не просто там, от ми там провели розслідування, встановили, вийшли на Буданова в Україні, на Малюка, значить зараз їх заочно там заарештують, те. Тобто це, і це просто для того, щоб підтримувати версію. Ну не можна ж постійно виходити і говорити, ми там підозрюємо Україну, чи вважаємо, що вони винні. Ні, тут вже треба виходити і говорити, там тим часом Басманний суд ухвалив таке рішення, тим часом там в розшук оголосили Буданова, тим часом звинувачують ще когось і так далі, і так далі. Тобто, щоб воно постійно привертало фокус уваги. А там далі в кінці, як буває повідомлення, нагадаємо, що директор ФСБ Бортніков звинуватив, щоб постійно воно жило. Тобто, це заповнення інформаційного простору, не більше того. Добре, навіть час на це тоді не будемо гаяти. Чи є заповненням інформаційного простору і черговими лякалками стаття видання «Медуза» дуже такого неоднозначного, м'яко кажучи, воно себе позиціонує як опозиційне, але знаємо і іншу характеристику його забарвлення, про те, що буцімто за посиланням на різні джерела їхні в адміністрації не до президента Путіна, диктатора, деспота, як ми з вами, Олександре, називаємо, Путін готує наступ на Харків, якщо його візьме, ахаха, три рази, то тоді він буцімто закінчить СВО. Інші кажуть, що Путін не тільки Харків зараз має наміри брати, а й на Київ знов піде. О, треба, що 11-й рік туди він іде, а доходить десь приблизно до його кораблі і літаки зараз на дно. Очільник нашої Харківської обласної військової адміністрації Олег Сінігуба вже відреагував. Він каже, що Україна три роки чує про те, як деспот Путін хоче взяти Харків. Проте окупантам не вдалося навіть втримати позиції в населених пунктах. І все, що може ось цей диктатор, тато, це просто обстрілювати і вчиняти, і діяти за середньовічною тактикою варварів. Не можуть взяти
згадати те, що на полі бою обстрілюють ракетами, літаками, артилерією і щоденно тероризують ось такими обстрілами цивільне населення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», каже, збирати то вони можуть живу силу, от оснастити її для потенційних найближчих наступів не буде чим. Ми з вами говорили про те, що у ворога після тих наступальних дій, які вони демонстрували численними просто своїми втратами живої сили і техніки, беручи Авдіївку, руйнуючи і фактично знищуючи лице землі, що раніше осені у них не буде, очевидно, спроможності для ось таких активних, масштабних десь наступальних дій. Як ви оцінюєте, для чого з'являються такі статті, ну, враховуючи, де вони з'являються, звісно, теж очевидно, але, можливо, і ні. І які насправді потуги і спроможності, і ресурсність російської окупаційної армії для того, аби найближчим часом, бо це не перша публікація, що вони можуть наприкінці весни активізуватися і піти у весняно-літній наступ? Для того, щоб активізуватися, потрібно заповнити. Ми з вами говорили неодноразово, що ті дві армії, які можуть бути створені, все це буде така, як я і назвав, Будьоновська гвардія часів Другої світової. Вони тільки будуть без коней, тобто без кавалерії. Ну, вони будуть оснащені зброєю, дронами, ймовірно, буде підтримка авіації. Для чого Росія хоче це зробити? Це робиться для того, щоб продовжити максимально цю кампанію, яка триває з осені 2023 року. Яким чином продовжити? Ну, от вони несуть великі втрати, дуже великі втрати. І щоб не виводити зараз на відновлення, на ротацію власні сили, вони намагаються їх доукомплектовувати, що називається, з коліс, на ходу. Тобто підживлюючи постійно ось тими силами, які будуть мобілізовувати, тих же кидати. І таким чином російське командування думає, що вони за інерцією зможуть продовжити цей наступ. Їм не потрібно буде час на перегрупування, на доукомплектування, на виведення якихось сил, на відновлення боєздатності так зване, тощо. Їм цього буде не потрібно. Їм достатньо буде того, що вони просто будуть доукомплектовувати з розрахунку на те, що українська оборона може ослаблюватися, а в зв'язку з тим, що постачання зараз від Сполучених Штатів не голосується пакет, його немає. І таким чином, звичайно, розглядають сценарій, що потрібно продовжувати, потрібно далі тиснути. Це є певний такий задум ворога. Що стосується Харкова, я би, ну, скажімо так, я не думаю, що зараз це є можливо, принаймні станом на зараз, тому що в принципі, немає тієї концентрації військ, сил і засобів, яка б свідчила про те, що створюється ударне угрупування, яке буде вирушати безпосередньо на Харків. Разом з тим, я не можу відкинути, скажімо так, жодних планів чи дій, які можуть існувати і можуть реалізовуватися або спробувати реалізовуватися російським командуванням, наприклад, там через 2 місяці, через 3, через 4, з прицілом на осінь. Тут поки що важко сказати, чи можуть вони спробувати знову ж таки піти на Харків. Ну, можуть. Ну, хоча б для того, щоб піти на Харків, треба спочатку Сіньківку взяти, яку беруть з червня 2023 року. Звичайно, можна обійти кудись, піти, билися лобом тут в оборонну лінію, такі втрати понесли, стільки витратили всього, не змогли. Можна зразу пробувати піти кудись в іншому місці прорватися, але я сумніваюся, що це вдасться. Бачите, тут така ситуація, що Харків вистояв в 2022 році, коли було дуже складно. І умови були, обставини складніші, ніж вони є зараз. Зараз, я думаю, теж зможе. Але єдине, що які загрози для Харкова зберігаються. Розумієте, по тому, як от Росія планує діяти, свідчить, чи вона планує захоплювати ці міста. Тому що чим більше, наприклад, тих же ракетних ударів, чим більше обстрілів, тим це є свідчення, що вона може якраз не захоплювати. Тобто вона руйнує, особливо зі злості, що не може захопити по землі. Ну от, наприклад, я можу сказати, в деякій мірі удари по Дніпрогесу – це свідчення того, що Росія десь змирилась, що там в найближчій перспективі осяжній захопити Запоріжжя вони не зможуть. Тому вони б'ють. Ну, тобто, тому треба бити, тому треба знищити. Тому, на жаль, для Харкова такий прогноз, розумієте, що по землі просуватись то вони, може, і не будуть, а от ракетні обстріли зменшувати кількість цих ударів точно не будуть.
А от вони ж такі луплять і цирконами, як ми зрозуміли, різні, і ми обговорювали їхні технічні характеристики, обговорюються різні загрози. І от ми бачимо, що ворог еволюціонує і може діставати цими цирконами, наскільки взагалі зрозуміло, без жартів і по Варшаві, Будапешту, Мілану і далі, далі, далі. Чи мотивуватиме і такі постійні терористичні атаки на одних і тих самих напрямках нашого мирного населення, удари по гідроелектростанціях, удари вже цирконами наших західних партнерів, яка каже Кулеба, ну дайте вже ті патріоти, а чому їм шкода, Олександре, чого вони чекають? Ракети залітають на їх простір вже не перший раз. І тут, вони вже, НАТО каже, ми будемо писати концепцію, як діяти, коли залітає російська ракета. Ну давайте ще років 12 концепції попишемо, потім подумаємо, за яких умов їх треба реалізовувати, чи можна, чи не боятися чогось. Ну треба діяти сьогодні, ті дійсно все одно не дрімлять. Ну, справа в тому, так, вони не дрімлять, але я хочу нагадати, що та ж ракета «Циркон» почала розроблятися в 2011 році. Тобто Росія комплексно роками, десятиліттями до цього готувалась, перш ніж можна було її використати. І тут все, що стосується питання зброї, це не настільки просто і швидко, як би нам хотілося. Ми дуже швидко, насправді, отримуємо зброю. Тобто, попри все, я можу сказати, що Україна, ну, це зараз історичний досвід світовий, зроблено все, щоб ми отримували дуже швидко значну кількість зброї. Інше питання, що з нашого боку зроблено все, і президентом України, і владою докладаються максимальні зусилля, щоб це відбувалось. Але є, скажімо так, певні бюрократичні перепони, є затримки і від наших партнерів, відповідні продиктовані різними так само факторами, які іноді відтерміновують постачання, і ми стикаємося з відповідними з труднощами. Що стосується «Петріотів», перемовини йдуть з деякими зараз європейськими країнами про те, щоб Україна отримала ще системи «Петріот» і сам «ПТІ» італійсько-французького виробництва, яка так само може збивати балістичні ракети, гіперзвукові. І, в принципі, сподіваюся, що ці перемовини закінчаться успішно, і ми отримаємо і батарею, і сам «ПТІ», і батарею «Петріота», ймовірно. Думаю, що ще цього року, в принципі. Це щонайменше. Тобто постійно йдуть дискусії, йде розмова. І що стосується ППО, не проходило ще жодного «Рамштайну» формату підтримки України, де б не обговорювалося питання посилення української системи протиповітряної оборони. Тобто постачання, забезпечення – це все насправді обговорюється постійно. Інша річ, що, на жаль, не відбуваються деякі речі настільки швидко, як нам хочеться. Але навіть попри те, що вони не відбуваються, у багатьох видах озброєнь Україна йде за пришвидшеними темпами, наскільки це можливо в таких умовах. Тобто Україна зі свого боку все робить. Навчання, умови, запити, звернення – це все є. А далі це вже просто питання безпосередньо і до партнерів про те, що потрібно постачати. Ну зараз НАТО почало дискутувати, там заступник міністра оборони Польщі про це говорить, що потрібно виробити алгоритм збивати ракети. Ну, як їх збивати? Я думаю, що створити за погодженням з Україною певну безпольотну зону над Волинню, над Львівщиною і пробувати фактично повідомити про це, сказати про те, що вона встановлена і там, наприклад, за 20 або 30 кілометрів від кордону з Польщею поляки можуть, якщо дістають, ці ракети збивати, якщо вони бачать, що рухаються там на території Польщі. Це вже було б непогано. Це позбавило можливості Росії наматувати ось ці кола, які вони намотують своїми ракетами, і потім вражати кудись в цілі. Тобто у них би звузився простір, що дало б можливість і наші системи ППО скоригувати таким чином, щоб перекривати відповідні зони. Було розуміння, що там підстрахують поляки, тому треба діяти дещо в інших цих операційних районах. Дякую, добре. Тоді не будемо так трошки зі скепсисом, але часом будемо, щоб замотивувати теж наших західних партнерів, і розуміти тако, і кнутом, і пряником. Значить, не так все добре у ППО російської, про що ми неодноразово теж говорили, про вибір, який стає перед Путіним. І от, наш партизанський рух теж дуже добрий, наш друг, який також дивляться і наші програми, і ефіри, ми завжди передаємо вітання за їхню активну роботу на території тимчасово окупованого Криму і на території терористичної федерації російських військовослужбовців.
помітили у Русі, а теж із підрозділів протиповітряної оборони почали карати за те, що атаки українських дронів по нафтопереробних заводах є успішними. А я от і подумала, а оце як їхнє покарання може покращити ефективність роботи їхньої ППО або протидіяти, стати протиутрутою для українських новітніх безпілотників, які летять на 900 тисяч плюс кілометрів. Як? Ну, справа в тому, що потрібно ж демонструвати бурхливу діяльність, що йдуть догани, що, значить, десь людський фактор, що система ППО хороша, насправді це, значить, спрацювали не так офіцери, командний склад тощо. Це завжди відвертання фокусу уваги. В Росії саме так це і працює. Тобто, замість того, щоб обговорювати системні проблеми і явища, і кризові, потрібно на когось щось звалити, а потім, скажімо, його відправити чи звільнити і так далі. Тобто це в Росії постійна така, ну, система, вона, в принципі, для них притаманна. Тут нічого дивного. І, звичайно, що потім йдуть доповіді, тобто вони потім пишуть, займаються цією писаниною і вказують, значить, що була проведена перевірка. На такому-то, значить, такий-то дивізіон, те-те-те-те-те, допустили помилки, не врахували. Наступні, командир, там, командувач, не те, треба було діяти інакше. Відповідно, що давайте звільнимо, давайте суворі догани, давайте все відчитаємось наверх, що внаслідок цього робота ППО покращиться. Ну, треба, ну, зараз ж іде, ну, це нормальна річ, іде розбір польотів, що сталося? Що не хто не спрацював? Чому так сталося? Що невже погана система С-400? Я думаю, що за С-400 теж обманули Путіна, як з кінжалами і цирконами. Обманули, так? А чим саме, Олександр? Обманули тим, що і кінжал не летить ту швидкість, яку він задекларував, ні циркон не летить. І те Петріот збиває. Тобто, я думаю, що і за С-400 є певні. Ну, тобто, до речі, ці, там же ж працівники підприємства, виробника і конструктора кінжалу, вони ж сидять, по-моєму. Проти них же звинувачення якось вивісили. Так, сажали там кількох розробників, не одного. Так, тобто, та я думаю, що так з цирконом скоро буде. Так само буде. І за що ти, тобто, ну, вони завищують, вони розповідають, що це все зіб'є, що все буде добре. Ну, і зараз ідуть ці перевірки. За результатами перевірок потрібно написати, виписати стоси паперів, скласти якийсь акт, когось звільнити, когось покарати, когось перепризначити, забезпечити і продемонструвати бурхливу діяльність і сказати, все добре, ситуація вирішена, донести наверх. Тепер буде інакше, до нового прильоту. Потім знову почнеться по новій, а давайте думати, а що робити, а як, а хто винен, а може хтось не те дивився, а може хтось сидів там, я не знаю, а дивився замість того, щоб спостерігати в монітори за небом, в бінокль виглядав там надводні дрони десь українські там чи що. Ну, тобто, от, власне кажучи, ось це вся ситуація, і це корінь, чому вони там переставляють, звільняють і так далі. Зараз треба відчитатись начальству. А начальство скаже, і що? По-вашому, ніхто не винуват? Так як це? Що це за розслідування? Що це за акти? Як це ніхто не винуват? Ну, не винуват, значить, назначте. Ну, щоб, значить, іншим не повинно. Нету винуват? Ну, як нету? Внимательно і перевірте, найдуться. Ну, так це робиться. І все. І наверх пішла інформація, все, ну, дивіться, взяв листу, почитав, та все. Запрацює тепер точно. Ну, до нового, я ж кажу, до нового прильоту, до нової української атаки. Я впевнена, що це прям так слово в слово і дія в дію, саме так оце і виглядає дійсно. Головне – надіти мундірчик і зібратися в кабінетах, помахати ще якимось ще папірцем при цьому і сказати, до 17 не знайдете, назначу сам. Ще отак. Можливо, або тоді будете ви, той, хто не зможе знайти оце наступний. Кошмар, але нам то і на добре. У нас 2 хвилини, Олександре, кого призначить винним в тому, що Костя Ольшанський, який окупанти віджали наш корабель ще в 2014 році з початку анексії і фактично свого вторгнення на територію нашої країни через тимчасово окупований Крим. Кого назначать винним і чи допоможе це тут? Ну, я думаю, що вже винні, ну, тобто список винних же ж теж не може бути безкінечним, звичайно. Я думаю, що об'єднають з ППО. Це будуть ті ж самі. Ті ж самі, ну, так, значить, прикрили, ну, сойдет. Тіло, так? Ну, як же ж, ну, сойдет же ж, його ж з повітря вразили. От. Ну, значить, все складається, все нормально, все. Значить, скажуть все. Ну, тобто, зрозуміло, очевидно. Знову ж таки, скільки вже винних не призначали, все одно ж не допомагає.
Тобто це не вирішує проблему, яка є у ворога в Криму. І вони не можуть її вирішити. Атакують Крим, до речі, на гіперзвукові ракети. А ракети, звичайні, собі там дозвукові 700-800 кілометрів летять вони собі в повітрі і вражають об'єкти ворога, в принципі. І доволі таки успішно. І тому я думаю, що зараз взагалі після цієї атаки, яка відбулася нещодавно, там взагалі такий страшний переполох, тому що вони не очікували, побачили, скільки пропустили, які наслідки. Зараз думають, як скоро Україна знову ж таки повторить цей удар, який корабель може бути наступним. А що стосується Ольшанського, інших, вони ж перевозять вантажі. Вони ж можуть взяти боєприпаси, вони возять там ракети і так далі. Те, що необхідно, вони можуть перевезти. Плюс вони там можуть перекидати людей, якщо там необхідно по 300 чоловік там і так далі. Ну, тобто, взагалі, і це втрата логістичної транспортної можливості, спроможності. Десант висадити не можуть зараз, ну, скажімо так, зараз немає можливості цього робити, ми це проговорювали, тому що протикорабельні ракети і не тільки. Ну, тому залишалось возити. Тому мінус, трагічна доля склалась, але це нормально, коли затоплюються кораблі, щоб вони не дісталися ворогу. Так, ну, такі. І коли тим більше ворог їх уже почав використовувати проти нас. Трагічно складається доля для Путіна, тому я підхихікнула, тому що оце так дуже-дуже туди влучно. А ми відбудуємо, побудуємо інші проекти великі, впевнена, на це буде і час, і ресурси. Олександр, дуже дякую я за ваш час, за ваші можливості, коментарі та все те, що ви нам роз'яснюєте. Спасибі вам величезне. Дякую. До зустрічі вже дуже завтра. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова була разом із ним. Дякую, друзі, що ви були разом із нами. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра, його легко знайти в описі під цим відео, або в Ютубі шукайте Олександр Мусієнко і точно побачите на Ютуб Західнет. У нас майже мільйон. Давайте, будь ласка, саме вас тут і бракує. І на Ютуб 24, де ви також можете переглядати наші розмови, коли вам зручно саме там. Нас там уже більше 6 мільйонів. Будь ласка, підписуйтесь. Саме ваша підписка допомагає нашим розмовам просуватися Ютубу і якомога більше людей почують, дізнаються правду. І коментарі свої залишайте. Завжди приємно поспілкуватися. Бережіть себе. Побачимось.